Здається, ми переважно готові. Я не чув, щоб про мене говорила ведуча. Про всяк випадок, мене звати Роман Коляда. І я сьогодні щасливий, тому що сьогодні перша після карантинна, ну, тобто вона під час карантинна, але вже начебто нас трошки випустили на свободу, презентація моєї свіжої книжки «Роман зі світлом». Мене добре чути? Бо мені тут окей абсолютно, але я хочу пересвідчитися, що у вас там теж все добре. Я щасливий, що ми сьогодні всі разом, і зараз ми почнемо. Ця книжка радикальним чином відрізняється від всього того, що я писав раніше. Десь півтора року тому мені захотілося, щоб в моїх текстах було більше радості, більше життя, більше пристрасті. І так, як воно захотілося, так воно і сталося. Я розкажу трошки про цю книжку. Ми подивимося фотосесію, яка була зроблена і стала ілюстраціями до цієї книжки. Тут можна нічого не грати, за великим рахунком. Такі веселі пацани у вас тут їздять. Окей. Зараз вони все-таки трошки від'їдуть, я думаю, і ми... І ми почнемо. Він був чорним, але знахабнів і став білим, почувши твій божевільний запах. Говорити на відстані без телефонів можна, якщо відстані більш не існує. Якщо ти можеш розщепити плутоній словом, яке не можна промовляти, псує. Побачити, що не намалював ще жодний художник. Володіти скарбами, на які не посягне жоден злодій. Повернутися з царства мертвих можна, тільки якщо ти чула котрусь із моїх мелодій. Набридлі сніги,
мов на паркінгу між засніженими машинами. Блукаю серед незнайомих жінок і рятуюся від нудьги між твоїх гостроверхих грудей незасніженими вершинами. І здається, ми винайшли третю пору доби. Це не день і не ніч, це пора нашої взаємної приналежності. Коли є ти і я, і що хочеш зі мною роби, тільки не виходь зі стану ніжності залежності. Мені вже не хочеться скорочувати твоє ім'я. Мені зовсім не хочеться підганяти час до побачення. Я тільки хочу знати і знати твердо, що усе іще я. У маршруті твоєї пристрасті стою пунктом призначення. Жодна не була хитрою, жодна своє діло робила чесно. Приходила привидом, прилітала птахом, пильно дивилася в очі і питала, не втомився чекати знаків, зрозумів нарешті, чого ти хочеш. Не чекаючи відповіді, та її не було б, вибивала землю з-під ніг влучним ударом, сміялася поблажливо і випускала пастися почуттів незліченні отари. І тільки зараз я питаю себе, як я їх усі пережив без тебе? Як я дихав, ходив, співав, як я міг бачити це безсовісно синє небо? Без волосся, що танцює, наче дмен невидимий і нечутний вітер. Без очей, що від їхнього погляду зчиняється в голові гармидер. Без пальців, що пестять мене, наче сонце крихку стеблину. Без стану твого ніг, стегон, грудей, що Господь їх ліпив для мене з небесної білої глини. Я не знаю. І якщо по правді, я не знаю, кого запитати. Бо з тобою знову прийшла весна і забрали мене. І забрали мене у кохання солдати. Чи пояснень, чи тим більше сцен після титрів. Це просто така специфічна реальність, а не чийсь план підступний і хитрий. Крейдою слово любов напиши на дошці та похапцем витри, не рахуючи принесені гекатомб і випиті у розпачі декалітри. Просто космос хоч і живий, але він не знає зайвих емоцій. Він не відповідає на запитання «які», він відповідає лише на запитання «хто це?». Щоб потрапити до самого себе, не досить лоцманів і таємних лоцій, потрібно іще щось незбагненне, а що саме? Ніхто й не дропетрав досі. А міг би. Просто не треба було зазирати перед Різдвом у вікна, і не треба було гадати на купальський вінок, попливе чи як завжди зникне. Минуле вже десь загуло, майбутнього ще немає, нарешті звикни. Візьми серце у руки, немов гранату, намацай кільце і смикни. Дякую. Отже, це роман «Зі світлом», видавництво «Зелений пес». Брати Капранови вже четверту, здається, мою збірку видають. Спасибі їм
за це. Багато пристрасті у цих віршах, і я регулярно себе запитував, коли ж мене перемкнуло з такої пронизливої філософії на не менш пронизливу лірику. І я знайшов один із епізодів, коли це сталося, ви здивуєтеся, це сталося на Толоці, єдине, що не на Запорізькій, а на Маріупольській. Позаминулий рік, здається. Я сидів і думав, що Коляда, ну скільки можна філософствувати? Давай життя. Давай якось його відчувати, давай пристрасті. І я дивився виступ однієї рок-групи, їм дівчата, ну там взагалі так екстремально було, їм дівчата аж трусики на сцену кидали. Так. Ну, розчувствувались. Спокусливий політ. Розправляючись, наче то крила орла, затуляючи сонце і софіти, відкидаючи тінь, що на мене лягла, рвучко він починає летіти. У секунди польоту він буде нічий, ще недавно тобою зігрітий. Скільки тоскних ночей, сльози гірко лючи, я не смів цього навіть хотіти. Як ніколи раніше, лиш зараз і тут. Наче кусень руди до магніту, він розкрився у небі, немов парашут, аби в ноги мені прилетіти. Кіноплівка життя в голові пронеслась, як проносяться метеорити. Скільки років до цього було мені зась, а тепер шлях до раю відкритий. Ось нарешті побачив. За нього взялась, відставляючи ніжно мізинчик, наче грім серед ясного неба. Лясь! Ти на сцену пожбурила лівчик. Бо скільки ж можна філософії? Ну, правда. Хоча і не без філософії, ви в цьому ще неодноразово сьогодні пересвідчитесь. Ми рухаємося далі. Для цієї книжки була знята абсолютно неймовірна фотосесія, і після цього сету віршів я її вам покажу. Ми побачимо її на плазмі. А поки... Тихо. Ні, на плазмі пізніше буде. Коли травнева ніч торкається прохолодою моєї шкіри, я втрачаю не лише голову, я втрачаю почуття міри. Раптом зникає відчуття сорому і химерною стає віра. У небі ж є не лише сонце і місяць, у ньому є чорні діри. Прилетіла птаха і тихо сіла на вершечку старого горіха, вона мовчала, а мої вуха боліли від відлуння небесного сміху. Він міг бути благословенням, а міг віщувати невідворотнє лихо. Залежить від того, куди саме поїхала моя заморочена стріха. Наді мною були тільки хмари, навіть зірок не було видно на небі. Я сидів і думав, а коли молився, то молився тільки за тебе. Бо у мене є біль, і його не тамують ані ліки, ані плацебо. Але якщо подумати, то тамувати його вже зовсім не треба. Краще? Ха. Краще висуши, скрути і скури мене. Вознеси до неба таємним зіллям, від мене залишиться лише попіл, та в ньому точно не буде гнилі. Ти розвієш його над морем, і він легенько цілуватиме його хвилі, а я вже з неба дивуватимусь твоїй ніжності і такій несподіваній силі. Ти бачила високовольтні лінії? Вони гудуть. Вони гудуть, наче мої оголені нерви. Ця травнева, ці слова, вони і є моє діло, бо віра без діл, як відомо, мертва. Ця травнева ніч і холодний вітер – моя конфесія і моя церква. Бо якщо когось і кудись взагалі нести, то себе і неодмінно в жертву.
кожної жінки є свої фермопіли. Твої охороняють дивні спартанці. Замість битися зі мною з усієї сили, вони починають спокусливі танці. І я більше не можу, як звик був раніше, робити розрахунки, зважувати шанси. Я йду напролом, крокуючи ширше, не сподіваючись перемоги і не боячись декадансу. Насправді немає ніякого Леоніда, і ніхто і ніколи вже не піде в атаку. Є лиш ми, що кохаємо, не знаючи встиду, є прийняті в лоно і є послані. Є такі, що крокують до царства Аїду, є і ті, що з небес дочекалися знаку. Я лиш хочу з тобою до щастя дожити, аби до світанку кохатися, палко. У тебе ж також є свої фермопіли, я тримаю тебе у обіймі, в облозі. Наковтаюсь, як дурень космічного пилу, опиратися пристрасті більше не в змозі. Полечу в стратосферу від вибуху сили, не згорю від вогню, не замерзну в морози. Це любов опалила і душу, і тіло. Я стою, мов свіча, на твоєму порозі. Читай мої вірші, хай тихо, але обов'язково у голос. Щоб відлуння і стишею чи то кохались, чи то незримо боролись. Щоб у повітрі було гаряче, мов на екваторі, хоч довкола холоду полюс. Хай у словах проростає несказане, наче пристрасті невблаганний колос. Читай мої вірші, хай рідко, але обов'язково губами. Щоб я колись відчув смак усього, що сталося і не сталося з нами. Щоб ти на знання мого підсвідомого могла скласти невідмінно екзамен, не почуваючись студенткою і не виходячи з образу прекрасної дами. Читай мої вірші своїм і чужим, надсилай їх електронними і паперовими листами. Хай блукають у натовпах і ширяють цілком знелюдненими місцями. Хай летять ці рядки між холодними, зголоднілими до кохання містами, до Парижа з Нью-Йорка, із улюбленого Берліна до загадкового Амстердама. Читай мої вірші шкірою, тілом, головне, щоб не тільки очима. Щоб прожити мої почуття, щоб знати, де цьому божевіллю причина. Так писали й сонети Петрарка і Шевченко причинну. Хай ці рядки стануть вічними, а кохання незмінними величини. Я для того й дістався тебе долоні і серце до крові стерши. Не лякаючи, що буде ще важче, і не шукаючи дороги найлегші. Мого життя дуже дивного, досконалий і недосяжний верше. Читай мої вірші і востаннє так само захоплено, здивовано, закохано, як і колись, уперше. Дякую. Це роман зі світлом. Він такий. Абсолютно фантастична історія створення ілюстрацій до цієї книжки. Я страшенно тішуся тим, що мої книжки вже... Це друга з них оформлює Ольга Верменич, чудова каліграфиня. І книжка, кожна книжка стає арт-об'єктом. Її можна просто от відчувати, дивитися, бачити, співставляти ілюстрації з текстами. Тут на тілах 9 прекрасних дівчат тушчю писані рядки з моїх віршів. І все це зафотографовано дуже інтелігентно прекрасною фотографиною Світланою Сокур. Зараз спробуємо подивитися слайд-шоу. І я трошки почитаю під нього віршів. Скажіть мені, чи є на плазмі зображення? Твоє тіло – це клавіші мого рояля. Це ноти найкращої пісні, для якої майже не потрібно слів. Ледь затверділі від хвилювання опуклості дієзів, наповнені таємницею і покликом її пізнати запади небемолів,
розгонисті і плавні вигини нескінченної мелодії, злітна смуга глісандо білими клавішами твоєї спини, то вгору, то вниз, то вглиб, то увись. Ця пісня то сягає самого неба і розмічує зоряну карту татуюванням твоїх зойків, то стишується до ледь чутного піаніссимо, крізь яке чути навіть те, як ти шепочеш мені у серце якісь несамовиті слова. Цю пісню, затамувавши подих, слухає увесь світ. Він давно такого не чув. Він давно не бачив такого божевілля. Хіба я можу зупинитися? Хіба я можу зупинитися? У скрипки 4, у рояля 100 з гаком. Мене ж цікавить тільки одна струна. Протягнена вона між хмарами, чи часом торкається морського дна, її неможливо порвати. Її не бере ані меч, ані ніж. Вона завжди звучить чисто, бо натягнута між тією, що слухає, і між мною, і коли твориться музика, ці струни натягуються, розмотуючись нескінченним сувоєм по цілому світу. Вони усі різні, біляві, чорняві, нейлонові, сталеві та міддю обвиті, дарують почуття платонічні чи розбурхують лібідо. Вони єднають мене з Маріанною чи Магдаленою, Катериною, Аліною чи Лідією, Христиною, що читає Коельо, і Дариною, що цитує Овідія, Веронікою, Марією чи Марфою. І я залишаюся безсоромно щасливим, володіючи цією безцінною арфою. Я сприймаю ці оплески на адресу Світлани Сокур, фотографині, Ольги Верменич, каліграфині, і 9 прекрасних дівчат, з яких тільки одна є професійною моделлю. Чудо цієї фотосесії було в тому, що я просто написав на Фейсбуці ідею. І я був капець здивований, скільком дівчатам вона припала до душі. І це було неймовірно, вони всі перезнайомилися під час неї, вони досі спілкуються, і це просто чудо. Тут насправді є частина, ну і це моя рука, тут частина фотографій з бекстейджу, вони не всі увійшли в книжку. В книжці практично немає облич, ну така була умова зйомки. І я хочу прочитати ще один вірш. «Вкуси мене тихо,
Вкуси мене ніжно, вкуси мене низько. Не боляче зовсім, не страшно, ніскільки й до неба близько. Візьми моє серце, візьми мою руку, візьми мене різко. На біло-червоним, немов журавлину, прим'яв і бризки. Навчивсь цілувати, навчусь цінувати, бо жити слизько. Мої діаманти, колишній вуглець під шаленим тиском. Знайди мене в морі під місячним повним холодним диском. Пожежею тіла пали мою глину, шалене дівчисько. Твої імена, як різніч шепочу, нескінченним списком. Твої імена, як різніч шепочу, нескінченним списком. Твої імена, як різніч шепочу, нескінченним списком. Вкуси мене тихо, вкуси мене ніжно, вкуси мене низько. Дякую. А якщо у вас по дорозі виникають якісь запитання до цієї історії, оскільки у нас формат все-таки презентації, а не лише сольного концерту, я буду радий відповідати на ці запитання. Позначайтеся. І я відповідатиму. Твоя геометрія. Твоя геометрія цілком не евклідова. Закручує голову, забиває подих. Нестерпно я заздрю стрімкому болідові, бо він в атмосферу з розгону входить. Узяти б тебе у полон гравітації. Увігнати комету у внутрішній космос, на кінцеву експресом влетіти станцію і чути, як дикторський зривається голос. Відчувати, як раптом слова розчиняються, як лід у вогні у горлянці поета, і бачити, як на табло залишається одне оголошення. Кохана, де ти? Був найшвидшим, активним, неначе живчик. Був схвильованим, наче знову урок не вивчив. Та красою заскочений щоразу наново, вбивчо. Знову він до кохання когось нетерпляче кличе. Був колись хочлий у бронзі його і став на площі. Був упевненим, що любов – гарна рима кораблетрощі. Був раніше за всіх там, куди потім ходили прощі. Хтось сказав іще трохи і готові на півставки мощі. Був розхристаний, дикий, сили й пристрасті вдосталь, був гарячої крові та холодну завжди мав постіль. Став останнім, над ким пролунало, неначе постріл. Жити складно, чувак. Це тільки померти просто. Це прекрасно, такий контрапункт кожен раз. Цю книжку дійсно супроводжували великі перетворення в моєму житті. Там ми в анонсі писали, змінив форму зачіски, змінив форму бороди. Схуд на 30 кілограм. І це все правда, за великим рахунком. І оцю от фразу, що ніхто не попереджував, не попереджав на вході, що виявляється жити. А не жити животіти, насправді достатньо складна історія. Я своїй знайомій потім цю сказав якось фразу, вона каже, ти що не знав? Кажу, прикинь, ні. Тому що бути таким правильним, хорошим хлопчиком, воно, ну, типу важко, але легше. А коли ти починаєш колупатися там крізь себе, а де ж ти справжній? О! У помешканні пана Бога є велика потаємна кімната. Він заходить до неї убраний тільки в чисті святкові шати. В тій кімнаті немає меблів, взагалі жодної зайвої деталі. Тільки скільки сягає око, стоять великі і маленькі роялі. Серед них є роялі чорні, є червоні і сніжно-білі, є маленькі, земні, звичайні, є небесні і шестикрилі.
І хоч як би комусь хотілося, наперед ніяк не вгадаєш, за який він із них сьогодні, тихо сяде і торкнеться клавіш. Чи опиниться твоє серце в найніжнішому із полонів, бо сподобалося сьогодні музиканту крило червоне? Чи полинуть мені у душу зграї лебедів чорнокрилих, бо сьогодні відчуло небо крилодового чорного силу? Він колись, це було раптово, в ту кімнату мене покликав. І сказав, так буває зрідка, що потрібен мені музика ще один, щоб на шестикрилих вигравати чотириручно. Тож давай, проходь, не тушуйся, і до клавіш мостися зручно. Обіймай цими крилами серце всім, хто музику хоче чути. Приголуб цими нотами кожну, що шукає кохання люто. Знайдеш ту, що при кожній ноті разом з серцем твоїм завмирає? Не згуби її з виду, не можна. Це твоя провідниця до раю. У помешканні Пана Бога є велика потаємна кімната. Я сьогодні там гратиму. Слухай, все ще маю я що сказати. Це називається «Спогади про принцесу». Ой, у неї вже теж своя є історія. З початком карантину я раптово для себе почав грати онлайн-стріми. Так само раптово для мене вони стали щоденними. Потім я схаменувся, коли їх стало вже 50. Одним словом, десь 2 місяці, потім там були вже трошки перерви, десь 2 місяці тривала ця історія, але «Спогади про принцесу» звучали щовечора. А слухачки моїх стрімів і слухачі почали писати про цю принцесу казки. Тому що я просто написав мелодію, мені здалося, що вона про принцесу, та й годі. Їм захотілося дізнатися історію. Так з'явилася ціла книжечка. Єдине, що мені поки не сподобалося видати казок про цю принцесу. Але кожен може придумати до неї свою історію насправді. Я повторюся, що якщо виникають запитання, я готовий на них відповідати. Це може бути двостороннім спілкуванням. А я поки що прочитаю ще один.
А, це просто хтось проходив, щось говорив. А я вже так слухаю, що ж, може, це запитання. Ще один вірш. Всі мої руді подруги страшенно його люблять. У нас руденькі є? Так, трошки. Якби мене запитали, я сказав би, що ангели не палять цигарок, не бувають рудими. І почув би з-попід котроїсь із хмару відповідь. Ти просто ніколи не знайомився з ними. Ти ніколи не бачив ще брата нашого, що вишиває мережкою вогником автогена, чи прикурює чогось цікавого у стрип-клубі, досліджуючи зони свої під крилами ерогенні. Ти ще жодного разу не віддав любові такої до іскор з очей сестринської, як можуть оті із сестричок наших, що працюють біля метро Олімпійської. То краще помовч. Я надовго замовкнув би від такої несподіваної ангелології і пішов би писати практичний додаток до своєї про вічне кохання трилогії. Чуєш, кохана, давай потанцюємо. Ніч, наче шовк, наче під небом. Крім нас не існує ніхто і ніщо. Легко ми серцем об серце пружинимо, слухаю пульс. Гори і сніги нам шепочуть вершинами ніжності блюз. Хай на плечі моїм легко спочине тендітна рука. Чую я, м'яко тебе ведучи, неймовірно легка. Вже не важливо, що саме танцюємо, танго чи вальс. Небо замріяно й тихо малює закоханих нас. Я запущу, мабуть, слайд-шоу, хай собі грає. Заборонена, неуникненна, неможлива, єдиноймовірна, до зловісності тихо блаженна, туго напнута тросом буксирним, та що навіть стеблини не зломить, хоч і в спокої нас не залишить, навіть тисячі років по тому надихатиме ласих до віршів. Ця любов не свята і безгрішна. І не вперше, і либонь не востаннє. На конверті з собою напише серце Всесвіту до запитання. Ми до слова про вальс. Витісни смуток із розуму золотом з келиха. Хай купідони зі стрілами з неба не баряться. Я загубив своє серце на крилах метелика. Ось воно і сталося, Господи, ось воно і сталося. Я потонув у волосі твоєму без залишку. Тихо ходитиму дном ледь вологої ніжності. Небо, про кроки ці пам'ять ніколи не спалиш ти. Дякую, милості, я твоїй. Дякую, милості. Thank you.
Ну і що, нам, мабуть, що час рухатися до завершення поступовенько так собі. В кінці ми можемо перейти в неформальне спілкування. Кому цікаві книжки, автографи, альбоми є з музикою частково, яку я сьогодні граю. Все це можемо зробити. Цікаве місто Запоріжжя в цьому сенсі. Я ще ніде таких дискотек з машин не чув. Кохання слова всі на світі, в смс-ку одну вкладаються. Чи вагатися, чи не сміти, часу геть не лишається. Часу геть не лишається. Коли серце береться любити, на обставини не озирається. На війні так любові хотіти, ну навіщо питається? Ну навіщо питається? Коли Бог прикликає до звіту, навіть пекло із небом знається, тож благаю, як липа цвіту, мама, сина, дитина, літа, свого тата маленькі діти, а кохана в обіймах мліти. Хай вони дочекаються, хай вони дочекаються. Хай вони дочекаються. Дякую. Браво. Мене звати Роман Коляда, це моя книжка «Роман зі світлом». Дякую. Дякую, Запоріжжя. Дякую. Я спускаюся вниз.